Юридична клініка відзначила 22-гу річницю свого заснування. Соціальний проєкт був створений за ініціативою президента Одеської юрокадемії, почесного громадянина Одеси та Одеської області Сергія Ківалова. За більш ніж два десятиріччя тут отримали висококваліфіковану допомогу понад 200 тисяч осіб. До закладу зверталися жителі з різних регіонів країни, а також іноземні гості. Оцінив діяльність юридичної клініки і депутат Європейського парламенту Кароль Карський разом з членом постійного арбітражного суду у Гаазі, незалежним експертом ООН з прав людини, членом Ради ООН з прав людини Єлизаветою Карською. Вони відвідали заклад під час свого візиту в Одеську юрокадемію. На думку євродепутата, юркклініка – найкраще місце для вдосконалення практичних навичок студентів, а її соціальна місія – окрема важлива риса функціонування. Це дуже цікавий проєкт. Ми теж на Варшавському університеті маємо таку юридичну клініку, щоб люди могли приходити і безплатно отримати поради юридичні. Это очень важно для людей, чтобы была такая помощь. А с другой стороны, это очень хорошая подготовка для молодых людей к будущей их работе, как юристов. Они здесь работают под контролем своих профессоров, своих учителей. Надаючи допомогу населенню, студенти на базі юридичної клініки набувають неоціненний досвід, який у подальшому дозволяє їм працевлаштовуватися у всі сфери юридичної професії. Вот уже 22 года функционирует социальный проект, созданный по инициативе нашего президента университета Сергея Васильевича Кивалова. За эти годы силами студентов была оказана помощь более 200 тысяч человек нашего города, города Одессы. Также обращались к нам и туристы, обращались и жители других городов, стран. Хочу отметить, что этот социальный проект создан был не только для того, чтобы наши студенты получали практический опыт, который, в принципе, им важен для того, чтобы они стали отличными юристами, отличными практиками, адвокатами, судьями, как и большинство наших лучших выпускников нашего университета. Этот социальный был проект создан специально для того населения, у которого нет возможности получить качественную социальную помощь. Здесь помощь оказывается совершенно бесплатно. Зазначимо, на базі юридичної клініки провідні нотаріуси Одеського регіону надають безкоштовні консультації, діють антикризовий центр правової допомоги переселенцям та робоча група з надання юридичної допомоги морякам. Заклад співпрацює із органами міської влади та приватними виконавцями, які також проводять прийом громадян у стінах клініки. Крім цього, юркклініка реалізувала новий масштабний проєкт, пов'язаний із залученням до роботи медіаторів та впроваджує технологію онлайн-суду за підтримки експертів з Канади та США.